школах області вже відтепер готуються до опалювального сезону, встановлюючи нові системи опалювання. Цього разу наша знімальна група побувала у селі Нараїв Бережанського району. Подробиці у сюжеті. Школа у селі Нараїв Бережанського району зустріне цьогорічний опалювальний сезон з новою системою опалення. Навчальний заклад був збудований ще у 1875 році. І до цієї пори тут опалювали грубками, які встановлені у кожному класі. Це дуже важка робота, і дрова, і опалення, і пил, і попіл. І це треба було все наносити, винести, дрова рубати. Дуже тяжка робота. І холод, бо ніколи в нас тепло не було. Наприкінці червня в Нараївській школі розпочали будівництво котельні з під навісом. Загальний кошторис – майже 1 130 000 гривень. З фонду регіонального розвитку виділено 900 тисяч гривень. Співфінансування з місцевого бюджету складає 226 тисяч гривень. Сучасну систему опалення встановлять по всій будівлі. Підрядником є підприємство Тернопільської області. Зовнішні та внутрішні роботи проводять паралельно дві бригади. Завершити планують до кінця вересня. Ми перебуваємо на одному з 54 об'єктів фонду регіонального розвитку в Тернопільській області. Це об'єкт школи в селі Нараїв. Значить, тут енергозберігаючий іде об'єкт по енергозбереженню. Значить, замінюємо два котла, верніше, ставимо два твердопалених котла і повністю в школі встановлюємо систему опалення, якої до сьогоднішнього дня в школі не було. Фірма має досвід і гарантії. Ми маємо тверду впевненість, що ця фірма виконає роботи в стислий термін і як найкращої якості. За підрахунками експертів, перехід на альтернативні джерела палива та використання енергозберігаючих технологій, таких як заміна вікон, дозволять зекономити до 25% енергетичних ресурсів. Ми дуже щасливі, що ми дочекалися того днів, коли трошки про нас хтось подбав і нам будують котельню і роблять опалення по школі. Незвичайно щасливі діти, батьки задоволені і навіть не вірили про те, що ми можемо таке ще в школі мати. В Нараївській школі навчається 108 дітей з трьох навколишніх сіл. І цієї зими у їхніх класах вже буде тепло та затишно.